насправді законодавством заборонено рубати дерева. Третій поверх, добре. А далі другий там сить зараз. А другий там сить. Іди сюди. Іди сюди, блядь. Яким балконом? Балкон де? Подивіться, будь ласка. Тобі його відрізати, ти нахуй прямо в пілоці. То ненормальні люди. Ти уєбати по телефоні, нахуй. Ну давай, уєбай. Але пожалуйся. Де балкон? Скажіть, будь ласка, що вона вам мішає? А що вона вам мішає? Скажіть. Пішли, Володя, пішли. Де вона вам мішає? Що мене? Будеш тюрягу сидіти. Що ти, блядь? Люди ходили руками, давно вона росте. Ти чого це рубати? Ти не платиш нам. Чого це рубати? Що ти руки свої, блядь, лізеш? Ти що руками своїми лізеш до мене? А чого ти? А? Що ти руками лізеш, блядь? Що таке? Ти що ссал там, а? Ти ссал, блядь? Да, я хотів поссать. Ти на дом поссал, да? Не понял. Ти на дом поссал? Це твій дом? Да. Я тут живу. Що ти хоч живеш? Штука, то телефон звідси. Забирайте, вони. Ні, блядь, чолка, да? Ти кого з ними записуєш? Ти, блядь, що? Не дорогу, гребаний. Ну так я про що говорю? Навіть то, щоб сидити, воно піляє, то що ще не може вирости. Забери того урода, бо зараз ту голову йому голову відрив. Пішли, Володя. Так визивай, визивай. Ти бачиш, типу, чувак мені погрожує. Ти, блядь, убери лапи, блядь, сука, бо щось тебе поламаю, нахуй. Сука, попроси, люди ще потягну, нахуй. Зараз будеш сходити, бати, нахуй. На, пішли. Ти, блядь, ти заєбу, нахуй, то впіру, нахуй, то надо, все нормально. Та вам піздец. Що, не понімаєш? Ні, а що? Не понімаєш? Все нормально. Та що значить не з ким? Щас, блядь, під'їдуть чуваки тебе пізда, блядь, ти поняв, нахуй? Єбанатик, блядь. Пошли, всього хорошого.